З тої ініціативи, якою ми виступили, зміни до програми захисту щодо надання коштів сім'ям, де діти потребують лікування за кордоном, чи додаткової фінансової, фінансової, скажімо так, фінансової допомоги. Працюємо ми з волонтерами, які опікуються такими дітками для того, щоб мати там, більш реальну картину. Є спеціальна комісія, яка вже виділяла перші кошти, виділила. Одна сума 20 тисяч була виділена там, терміново на рятування дитини в, при народженні, при пологах. І друга зараз дівчинка, яка потребує дороговартісного слухового імпланту, тому що якраз знаходиться в такому ніжному віці, що дитина тільки розвивається, якщо вона оглохне і не буде, скажімо так, проведено оперативне лікування сьогодні, то вона не зможе говорити. І чути, але спільними зусиллями ми вже домовилися, що в Туреччині буде проведена терміново безкоштовна, скажімо так, операція. Кошти також будуть виділені з міського бюджету, частина коштів, тому що частину збирають волонтери. Ми також розуміємо, що ті програма тільки починають діяти і треба працювати над тим, щоб її удосконалювати.